Ну, це пізнє збирання. Бачите, накатано, вода не заходить, немає пор. Ну, зараз ми пори зробимо. Оце як наутільщикам будь-коли є пізнє збирання. Не збирають взагалі до весни чи до літа. Не все так просто з наутілом взагалі-то, колеги. Там ціла філософія і підходів купа. Ну, побачимо, якраз попало класно на цю калюжу. І Джон Дір. Це у нас 410-й. Глянь, опа, пішов трошечки, важко, давай. О, нічого. Важко. О, йо-моє. 410-му навіть важко тут. Це зимове збирання, колеги. Ну, нічого. О, тут ми прорвали це все діло. Зараз він закатає, бо все те, що треба. Підсохне, заборонуємо.